знаходиться в середмісті Києва, не найстаріша, але за свою історію змінила назву величезну кількість разів. Хоча насправді в усі часи кияни користувалися лише однією назвою. Вітаю вас! З вами «Прогулянки містом» і сьогодні наш маршрут пролягатиме прорізною. Ходімо! Дивіться сьогодні у програмі, кого з градоначальників кияни називали добрим хлопчиком. За яких умов Михайло Врубель погодився робити розписи в кафе «Жорж». Як щасливий випадок врятував життя майбутнього президента Чехословаччини Масарика в Києві. Куди любив ходити відомий каскар дід Панас випити чарочку. Про все це та набагато більше дивіться просто зараз у захоплюючих прогулянках «Неймовірним містом». Прорізною цю вулицю називали з часу появи на мапі міста, а саме від 1840-х років. А першою офіційною назвою вулиці вважалася Мартинівська. Принаймні, так вона фігурувала у кількох документах тих часів. Хто була людина, на честь якої назвали вулицю, історики губляться у здогадках. За однією з версій, назва походила від прізвища або імені забудовника цієї місцини. Тобто просто якогось Мартина. У 1850-х вулицю якийсь час іменували Золотохрещатицькою, бо вона сполучала золоті ворота із Хрещатиком. Та проіснувала ця назва недовго. В 1863 році вулиця була названа на честь Іларіона Іларіоновича Васильчикова. І так, власне, вона проіснувала весь період Російської імперії. Хто це був? Це був керівник Києва, точніше, київський генерал-губернатор з 1852 по 62. Як тільки його не стало, влада, кияни вирішили одну з центральних вулиць Києва назвати на його честь. А все тому, що кияни дуже шанували генерал-губернатора, навіть називали його добрим хлопчиком. Збереглася така напівапокрифічна історія про те, що сам генерал-губернатор Іларіон Іларіонович прогулювався містом і побачив хлопця, юнака, який був так неоковирно вдягнений. Ну і це не відповідало тогочасним установкам суспільства. Ну він підійшов до нього і спитав: «Юначе, а що було б, якби ви потрапили на очі самому генерал-губернатору?» Він дуже здивувався і сказав: «Та мабуть нічого, бо наш генерал-губернатор є дуже доброю і лагідною людиною». Ну, звичайно, самому генерал-губернатору була дуже приємна оця історія. І оця похвала юнака, коли він не знав, що перед ним, власне, сам генерал-губернатор. Авторитет його був незаперечний, але найголовніше те, що саме під орудою цього генерал-губернатора у Києві відбувалися прогресивні зміни та розпочиналися епохальні будівництва. Саме з волі Васильчикова у Києві з'явився анатомічний театр. Варто зазначити, що він був на той час найбільшим у Європі. Тут стажувалися лікарі з багатьох країн світу. Не останню роль відіграв Іларіон Іларіонович і в будівництві першого міського стаціонарного театру. Щоправда, до наших днів споруда не дійшла через пожежу, однак саме на тому ж місці було поставлено нову будівлю театру, в якому зараз розташовується Національний театр опери та балету України. А ще під орудою Васильчикова розпочалося будівництво собору Святого Володимира. У часи Васильчикова в Києві відкрили пам'ятник князеві Володимиру, в Києві відкрили ланцюговий міст, до того мостів не було. В Києві йшов процес упорядкування назв вулиць. Ми, власне, починали задумуватися про київський водогін і інші важливі проекти для тогочасного міста. Однак повернімося до вулиці Прорізної. 1919 року назву вкотре змінили. Цього разу удостоїли більшовицького революціонера Якова Свердлова. Проте містяни не припинили називати місцевість Прорізною. Адже так склалося історично, через специфічне розташування вулиці. Насправді цієї вулиці за часів Київської Русі не було. Тут був вал. В часи, коли Верхній Київ почав відроджуватися, а вулиця Ярославів Вал і вулиця Хрещатик вже розвинулися, стала потреба якраз в додатковій вулиці, яка б поєднувала ці дві вулиці. І необхідно було вже в тих валах, які втратили свою актуальність і свою функцію, прорізати, власне, оцей прохід. Що й було зроблено. Власне, тому і в народі ця вулиця називалася Прорізною. Тож в радянські часи, незважаючи на те, що вулиця офіційно мала інше найменування, цей топонім Прорізна не виходив з обігу містян. І це настільки дратувало владу, що в 20-х роках вийшов наказ, згідно з яким за використання будь-яких назв, окрім офіційної, порушники б мали притягатися до адміністративної відповідальності.
Під час нацистської окупації Києва загарбники повернули вулиці назву Прорізна. Але після Другої світової її знову почали називати імені Свердлова. І з початку 90-х років ХХ століття ця вулиця знову Прорізна. На нашу думку, цілком слушно. Ця вулиця була віднесена до першої категорії. Це означало, що тут мали бути дорогі кам'яні будинки, багатоповерхові, з протипожежною системою, каналізацією, водопостачанням. І тому тут намагалися зробити найкрасивішу частину з цієї вулиці. Фінансували лися такі будівництва найбагатшими людьми Києва. Архітектори вибиралися найкращі, які могли привнести в цю вулицю найкрасивішу елементи найновіших технологій, які були на той час. Фасади домів прикрашали ліпними орнаментами, маскаронами та різними оздобами. Тут переважав стиль модерн. Для житлових приміщень використовувалися горішні поверхи, а на перших розміщувалися дорогі крамниці, ресторани та аптеки. Крім того, як свідчить оголошення в газеті «Київській Вєсті» від 1909 року, на цій вулиці практикувало чимало лікарів. Так, в одному випуску газети було 5 оголошень від венерологів, котрі приймали пацієнтів на Прорізній. Ці оголошення були надруковані дрібним шрифтом. А от, скажімо, дантисти не соромилися своєї спеціалізації і замовляли оголошення великим шрифтом з зазначенням ціни на послуги. Ціни вони називали розумними. Порада, тепер це називається консультація, 30 копійок. Пломба – від 50 копійок. Штучний зуб – від 1 рубля. Бачите, що навіть понад 100 років тому ціни на послуги вказувалися з розпливчатим «від». Однак давайте докладніше поговоримо про будинки на Прорізній. Наріжний п'ятиповерховий будинок у стилі так званого сталінського бароко звели 1952 року за проектом архітектора Олексія Заварова. Фасад облицьований світлими керамічними кафлями із вигадливим малюнком. У його приміщеннях розташовувалися різні установи, а зараз – Міністерство енергетики України. А до початку Другої світової війни тут була інша будівля. Спочатку вона входила до величезного землеволодіння, яке простягалося до сучасного 11-го будинку на Прорізні, площею майже 76 соток або понад 1500 саженів. Власником садиби із 1858 до початку 70-х років був дійсний статський радник, меценат Григорій Галаган. За проєктом зодчого Івана Шлейфера для нього був зведений наріжний із хрещатиком двоповерховий особняк у стилі класицизму. А решта землеволодіння так і лишилася незабудованою. Далі садибу викупив французький купець Шарль Дорі, а потім третім власником вже був київський купець, звали його Іван Зейферт. Він продав землю за будинком, а на цьому будинку, що був на Хрещатику, надбудував ще один поверх. Так з'явився готель «Де Франс». Він був на другому і третьому поверсі, а перший поверх використовувався як поверх для магазинів. Заклад «Де Франс» лишив свій слід у світовій історії. Це був досить відомий і геть не дешевий заклад. Це був фішенебельний готель. В ньому був і телефон, і електроенергія, і всі умови для життя. А такою особливістю було, що на фасаді була буква «Z». Тобто всі знали, що це будинок Зейферда. А ще саме в цьому готелі проходили засідання філії Чехословацької народної ради. Уже на початку 18-го року, коли була громадянська війна, радянські війська Червоної армії підходили до Києва і бомбардували Київ. Це була армія Муравйова. І один снаряд з гармати попав в номер саме цього готелю «Де Франс». А у сусідньому номері жив в майбутньому президент вільної Чехословаччини Томаш Гарик Масарик. І ви знаєте, якби цей снаряд, що попав в сусідню кімнату, він розірвався, не було б можливо і свободної Чехії, Словакії. А так не зірвався, і це, можна сказати, сам Київ спас майбутнього президента Чехословаччини.
У радянські часи назву закладу змінили на «Спартак». У 41-му році, на початку нацистської окупації, тут була німецька комендатура. І саме тому радянські сапери висадили її в повітря однією з перших. Така сама доля спіткала і будинок, котрий був навпроти. І про це докладніше вже за мить. Дивіться далі. Чому вулиця Прорізна була незручна для коней? Куди любив ходити відомий каскар дід Панас випити чарочку? Чому радянські підпільники спалили пів Києва? Про все це вже за мить. До Другої світової замість адміністративної споруди за сучасну адресу Прорізна 2 стояв прибутковий будинок першого російського страхового товариства, заснованого 1827 року. Саме там колись знаходилася легендарна кав'ярня із кондитерською, назва якої звучала наче музика для київських ласунчиків – Жорж. Незважаючи на те, що здається, ніби назва французька, власником був німець з Прусії – Георг або Жорж Дортенман. Місце він обрав не випадково. Містяни завжди ходили на ріг Прорізної та Хрещатика, щоб купити рахат лукум, халву та мигдальні цукерки. До відкриття кондитерської справи у 1872 році Дортенман підійшов ґрунтовно. Для оформлення інтер'єрів був запрошений відомий художник Михайло Врубель, який у той час розписував Володимирський собор. Джордж обратився к нему з таким предложением. Врубель йому розписує стіни, а взамін сталується у нього практично кожен день. Великолепной кондитерской, которая находится в центре города. Конечно, Врубель согласился. И вот представьте, стены, расписанные Врубелем. Сверху слышится стук бильярдных шаров. Запах очень дорогого алкоголя, запах хорошего кофе, запах сладостей, запах духов. Это было первое заведение, в котором можно было бывать женщинам, было одновременно с мужчинами. То есть была специальная дамская гостиная с спокойной мебелью на пружинах, с тропическими растениями. А солодощі, які подавали в цьому закладі, були такими апетитними, що смакувати їх вважалося за втіху навіть у будинках заможних містян. У 1880-х роках Жорж був найуспішнішим підприємством з виробництва кондитерських виробів у Київській губернії. Його обіг становив 70 тисяч рублів. Ну, к концу 19 віку умирає Жорж, його жена, к сожалению, не так хорошо могла управлять делами, количество людей сокращается, но все решил случай. Кофейню выкупают, кондитерскую кофейню, и в самом начале 20 века обращаются к Городецкому с тем, чтобы он перестроил это здание. Отстраивается еще несколько этажей, и здание, прекрасное здание, одно из лучших на Крещатике. Все это вместе делает вот, ну, просто сумасшедший прорыв. Оборот кафе настолько увеличивается, что рядом находящиеся магазины, даже те, которые имеют отношение к ювелирному, например, делу, пишут у себя, пишут в газетах такие рекламные объявления. Скидка на все товары в магазине, который находится возле Жоржа, потому что новые хозяева оставили старое имя, естественно, оно уже было уже очень хорошо раскручено. Кондитерська щорічно виготовляла 2000 пудів цукерок і 500 пудів шоколаду. Але головне, тут подавали каву вишуканих сортів – мока, яву та цейлон. Усе, аби догодити забезпеченій публіці. Напевно, тому герой книги Ільфа і Петрова «Золоте теля» Михайло Паніковський орудував саме тут, на розі Хрещатика і Прорізної. Адже багаті відвідувачі Жоржа неодмінно мали при собі товстенькі гаманці. Кав'ярня займалася і благодійністю. Во время Первой мировой войны оно принимало, во-первых, жертвовало энное количество денег, там разные суммы, 100 рублей, 150, 200, в зависимости от того, в какие организации. Когда-то вместе с театром Садовского, актеры театра Садовского достаточно часто посещали заведение, они устроили целое театральное представление. Актеры были одеты в национальные костюмы, они установили такой шлагбаум перед входом в заведение. Для того, чтобы зайти внутрь, надо было бросить монетку, тогда шлагбаум поднимался. Они собрали действительно рекордную сумму денег. Змінивши кількох власників, Жорж працював до 1920 року. У 1921-му на цьому ж обладнанні тут відкрилося кафе-їдальня. Через 5 років – кондитерська «Єднання», яка пекла на замовлення торти й тістечка. У різні часи у споруді винаймали приміщення різні компанії.
1925 року тут відкрили магазин «Соробко» по дитячий світ. Пізніше він трансформувався і став відомий серед містян як магазин іграшок дошкільне виховання. Врешті у вересні 1941 року цю споруду однією з перших в центрі Києва підірвала радянська армія. Сучасний будинок за проектом архітектора Вадима Созанського спорудили у 1950-х роках. Від початку тут мало бути більш вишукане оздоблення, але через радянський наказ про уникання надмірностей в архітектурі планування фасаду спростили. Утім, гладенька плитка та чотириколонний портик додають вигляду споруди певної монументальності. Після зведення будівля належала Міністерству культури. Нині тут розташовуються різноманітні організації, зокрема Державний комітет телебачення і радіомовлення України та Комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка. Шевченківська премія, майбутніх лауреатів якої визначає Комітет з Національної премії України імені Тараса Шевченка, у нашій державі є найвищою відзнакою за творчі досягнення. Нею удостоюють значущі для українського народу твори літератури, мистецтва, публіцистики та журналістики. Ця нагорода раніше була республіканською. Її заснували 20 травня 1965 року постановою Ради міністрів УРСР. Серед перших лауреатів були Павло Тичина, Олесь Гончар та Платон Майборода. Перші лауреати отримали дипломи й почесні знаки 9 березня 1962-го на 148-му річницю від дня народження Кобзаря. Хочу сказати про те, є незвичайне щастя, яке я переживаю зараз. Я удостоєний разом з моїми уважними і любими товаришами лауреата премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Це велика, велика честь для мене. Я думаю, що це велике щастя для нас, українських письменників, для всіх митців, що біля самих джерел нашої культури височіє велетенська постать Кобзарева. Цю високу нагороду я сприймаю як велику довіру до мене нагородом. Кожного року вручають до 5 національних премій. Отримати таку відзнаку можна лише раз у житті. А за весь час існування престижної нагороди нею удостоїли загалом 648 осіб та 9 колективів. Претендентами на відзнаку Шевченківською премією можуть бути випущені протягом останніх 5 років нові оригінальні твори з літератури, літературознавства і мистецтвознавства, публіцистики і журналістики. А ще нагороду отримують за особливі заслуги в кінематографії та в різних галузях театрального, концертно-виконавського і образотворчого мистецтва. Національна Шевченківська премія може бути присуджена не лише громадянину України, а й іноземцю або особі без громадянства. Усі лауреати Шевченківської премії отримують диплом і почесну медаль із жовтого металу з барельєфним зображенням Тараса Шевченка. Розмір же самої премії наразі становить 240 тисяч гривень. Але й на своєму початку вона також була немаленька. Премія складала дуже високу вартість, ну як премія, тому що на той час це 2300 рублів, якщо зарплата 60-100 рублів громадянина, тут 2500, рахуйте. А на Прирізній 4 був перший київський офіційний бар «Хрещатий Яр». Він славився смачною кавою, коньяком і незвичайним оздобленням приміщень. Звісний художник Борис Плаксій, він создав історію Київської Русі, починає з князів і закінчує сучасними реаліями. Ми зараз говоримо о 70-х роках минулого віку. Некоторі його фрески просуществували недовго. Те люди, которые послужили ему моделями, были персонами нон-грата, и 90 квадратных метров росписи были уничтожены. Окрім того, тут у Хрещатому Яру поширювали дисидентський самвидав, тож за закладом наглядало КДБ. А ще в 70-80-х роках 20-го століття заклад любили відвідувати тогочасні мажори. Для простих же студентів Яр був справжньою мекою.
Причем, знаете, своих людей там узнавали достаточно четко. Свои люди были немного лучше одеты, чем остальные. У них был такой слегка расфокусированный взгляд. То есть легкими наркотиками они все-таки баловались. Хоча дехто з відвідувачів зазначав, що ціни в кафе зависокі, а меню могло бути і ширше. Проте переваг, очевидно, було все ж більше, ніж недоліків, оскільки черга в кафе стояла постійно. В романі «Соло для комп'ютера» письменниця Наталя Тисовська пише про легендарний заклад. Мені відома тільки одна яма – це кафе «Хрещатияр» на Прирізній, де подавали найкращий у світі гарячий шоколад. Та коли я туди вчащала, вулиця ще називалася Свердлова. І відома мені лише одна людина, яка могла це місце так назвати. Останній раз ми були там років зо три тому. Чи є там іще кафе? Це кафе періодично відвідував телеведучий Петро Вексляров, легендарний дід Панас. А по вечорах він саме проводив телепередачу «На добраніч, діти». 20 років він вів цю передачу. І ви знаєте, якось був такий випадок, що так захопився розповіддю казки, що сказав фразу «Поцілуйте мене в дупу, дід уїхав до Урлюпу». Після цього його зняли. Але діти і батьки дітей не зрозуміли, чого зняли. Були центнери листів до телебачення. Будь ласка, поверніть діда Панаса. Ну що він такого сказав? Це літературне слово. Ви знаєте, повернули. А ми прямуємо далі і хотіли б розказати про сквери, котрі знаходяться на нашому маршруті. Відразу поруч з будинками за номерами 1 та 2. Раніше на Прорізній зелених насаджень годі було шукати. А все тому, що станом на друге десятиліття 20-го століття вулиця була повністю забудована і мала закінчений вигляд. Тут було 14 садиб з одного боку та 15 садиб з іншого боку. Будинки стояли щільно і місця для скверу зовсім не було. Дихати прохолодою зелених насаджень місцеві мешканці ходили аж до Золотоворізького скверу. А іноді й їздили, оскільки саме тут була прокладена одна із перших трамвайних ліній у місті. Перші трамваї, звичайно, були кінними, але оскільки тут великий дуже схил по цій вулиці, то інколи перегружені трамваї не мали змоги виїхати. Нормально, коні дуже мучилися. І це послужило також стимулом для того, щоб започаткувати у Києві перший електричний трамвай, який з'явився, власне, в Російській імперії. От, а по Києву це було не ноу-хау, і тепер у Київ після такого запуску сюди з'їжджалися всі, щоб проїхатися електричним трамваєм. Однак уся красива, дорога і вишукана вулиця з будинками, котрі пам'ятали обличчя і голоси відомих киян, лягла руїнами в один день. Відбулася ця трагедія 24 вересня 1941 року. Це був п'ятий день нацистської окупації Києва. Більшовицька верхівка, до слова якої не було в Києві, вирішила, що найліпшим варіантом буде стратегія випаленої землі. Тобто місто потрібно підривати і розпочинати це слід з центру стратегічних та історичних об'єктів. Підпільниками було заміновано електростанцію, мости через Дніпро, телеграф та інші стратегічні об'єкти. Але найбільше здивування викликає те, що знищенню підлягали і теперішній будинок учителя, Успенський собор Києво-Печерської лаври, оперний театр та інші архітектурні перлини світового рівня. Відступаючи, радянське командування вирішило зробити диверсію в центрі міста. Вони прекрасно розуміли, що в окупований Київ зайдуть німецькі війська і вони розташуються по адміністративних будинках. І вони вирішили закласти, НКВД-сти, закласти в підвальні приміщення цих будинків. Це більшість вулиці Хрещатик, частково вулиця Прорізна, зокрема, вибухівку. І, на жаль, вона здетонувала 24 вересня, на п'ятий день окупації Києва німцями. Це була величезна трагедія з величезною кількістю людських життів. Ну і співмірність втрат між німецькими солдатами і мирним населенням, як мінімум 1:3, 1:4. Варто сказати, що німецькі вояки навіть намагалися загасити пожежу. Вони протягнули до Дніпра пожежні шланги, проте їх було перерізано підпільниками. І все, що залишалося киянам, безпорадно дивитися, як їхнє вишукане місто гине у вогні.
Усі згарища були розібрані лише після війни, і тоді розпочалося нове планування вулиці Прорізна. Перші будівництва розпочалися на початку 50-х років минулого століття. Під час повоєнного планування і були розбиті сквери, котрі стали улюбленими серед містян та гостей столиці. Окрім прохолоди та затишку, вони можуть подарувати ще й масу історії тим, хто гуляє містом. Чого лише варті пам'ятники, котрі розміщуються в цих скверах. Однак про них у наступних програмах. А на сьогодні ми будемо з вами прощатися. І на закінчення не втомлюємося нагадувати, що Київ – неперевершене місто. Відкривайте йому своє серце, і він відкриє вам свою душу. Крім того, як свідчить оголошення, 1925 року тут відкрили магазин «Мон». 1925 року тут відкрили... Неожиданно. Ти пропустила все самое интересное.